Боже. Скільки в тебе часу вже є вона? У мене десь 2 місяці. Але ти її довше не знімаєш? Знімаю. Я її частіше не одягаю. Одягаю. Але вона як такий атрибут. На виступи зараз береш і от на зйомки. Так. А в тебе була просто подібна шляпа, да, здається? Да. Просто ніби... А це з коноплі. Тобто це більше іміджова штука. Так. Ні. Ні. Коли йду у ГРГБ, дуже чітко захищає від гілочок. Дуже чітко. А ти вчився десь? Маєш вищу освіту? Так, і сьогодні мій день. Сьогодні день кухаря. Ти на кухаря вчився? Світовий день кухаря. А як офіційно в тебе в дипломі написано? Інженер. Так. Харчового виробництва. От. 5-й розряд. Виробництво харчової продукції. Угу. ВХП. Скорочено. Це ж не зовсім кухня. Це кухня. Типу, ну, я знаю і... Це просто бюрократична назва кухні. От, ну, типу, от, але у загальному ми готували пиріжки. Пиріжки. Я думав, що курка, інженер мав би розробити там лінію, наприклад, да, спроєктувати. Я тебе прошу. Я розумію. За 4 роки навчання ми готували півроку. Угу. Все інше писали. Ясно. Що я міг зробити? Але писали рецепти. Просто безкінечні. Я цього ніколи не розумів. Ну, мені здається, що в ідеалі на першому курсі ти маєш вчитися мити посуду, руки. Чистити картоплю і різати. І на другому вже тупо фарширувати перці туди-сюди, деруни, шмит, бери. Все. 2 роки, вже шеф-повар. 4 роки вчився. Але за логікою, навпаки, ти маєш посуд на останньому курсі. За логікою, точно, в житті, ти маєш посуд після випуску, бо тебе не беруть одразу шеф-кухарем. Просто я завжди дивувався взагалі цим день кухаря, день програміста, день когось. Навіщо це робити? Що? Щоб ці люди мали зайвий день випити. Випити, так? Да? Ну, да. Мені здається, що людина, яка п'є в день кухаря, і нічого не зупиняє в інші дні, буквально ніщо. Ну, іноді навіть... Вірність до своєї роботи. Ні в який день не п'ю, окрім день кухаря, Новий рік, Пасха і Хрестини. Знаєш, ну, українці люблять відпочивати. Випити. Але так, це, в нас чогось вип – це синонім. Треба відпочити, нам відпочинемо. Це обов'язково випити. Ну, ага, тобто, коли тобі психотерапевт каже, вам потрібен відпочинок, вони йдуть бухати. Ти просто чекаєш на Різдво. Отак. І у тебе алкоголізм, і ти знову повертаєшся до нього з новою проблемами. Офігенсько. Ну, скажімо так, так легше все. Це в тебе є багато різних неясних проблем, а коли, ну, всі знають, як працювати з алкоголізмом. От і все, просто прив'язуєш чувака до батареї і тиждень тримаєш, все, він сохне. Потім чекаєш період цієї білої гарячки. Ну, ви знаєте, да, що ти, коли кидаєш пити, тоді наступає біла гарячка. Це є, якщо ти кидаєш різко пити. Ну от. Хіба бути прив'язаним до батареї? Щоб настав цей момент саме білої гарячки, потрібно після довгої перерви випити? Чи ти можеш прям бути супер тверезим? Так, супер. Здається, тверезим. Вона навпаки, це якась відміна. Але це просто питання визначення. Часу. Ні, питання часу, однозначно. Питання визначення, бо оці галюцинації, вони і під алкоголем теж бувають, але просто те, що називається з точки зору медицини, біла гарячка, здається, воно не наступає якось від алкоголю. Ну, прямо, коли це ти п'яний. Це інтоксикація організму. Хіба? В першу чергу. Як добре, що ніхто з нас не знає точно. За це і вип'ємо. За це. Може, ти пам'ятаєш, я колись бачив тіпа, і, можливо, ти теж бачив Франківську, він грає на кобзі, да. І в нього на коробці написано, що він на навчання збирає. Просто, ну... Типу, вже років 7-8. Він грає, люди мають кидати бабки, бо він, типу, збирає на навчання. Що мене завжди обурювало, тому що він не пише, на яке конкретно навчання. Ого. Бо можливо, це черговий юрист, нахуя ти нам потрібен? Ні, юристом вже не модно, айтішник, це точно айтішник. Може він... Так, уточнюй, якщо він такий JavaScript, все, моїх 5 гривень, твої 5 гривень, чувак, давай, нам потрібні більше айтішників, нехай вони заробляють і потім приходять на стендап. Мені влаштовує. Якщо він... А прикинь, ну, збереш
чекає на обсерваторію. Просто забавно. Ой, на консерваторію. Так напиши, я хочу вчитись. Вчитися в тому конкретному університеті. Так. Це така рішає. 100%. Було б забавно, якби я збираю на навчання, хочу стати айтішником, і через рік він знову там сидить, знову ця кобза, але тепер робот, який на Ардуїно зібраний, просто грає на цій кобзі, і він просто сидить, поруч каву п'є, такий, о. Я зробив. А білка з трибунка дала подарунки, горішків трішки і два горішки. Я ще сьогодні читав, я зайшов на сайт відгуків різних, мені неважливо, мені треба було один відгук знайти. І я дуже захопився, бо я побачив, що там є відгуки на ритуальні послуги і цвинтарі. І я туди класно, і там на перших кількох сторінках відгуки про цвинтарі, ну, ритуальні послуги і цвинтарі в Москві. І я такий, я це буду зараз читати. Це те, що мені треба прямо зараз. Курт Вонегут почекає, в мене є зараз відгуки. І я на першій сторінці гортаю про цвинтарі, і там з'являється напис з назвою «Больниця номер 54». Так, ну і я знаходжу відгук, ну тому що ситуація неординарна, скажімо так. Цвинтарі, ритуальні послуги, а там «Больниця 54». І я читаю відгук. «Со скорой із поліклініки була доставлена в «Больницу номер 54». Положили меня в отделение хирургии, сделали анализы, УЗИ, и долгое время ко мне не подходил никто из врачей. В понедельник при обходе врач хирургического отделения. Я собі уявляю ситуацію. Її зробили УЗІ, щось таке побачили, всі такі, відійшли, не підходь до неї, не підходь до неї. А там просто чужий такий, знаєш. Значить, прийшов врач хірургічного відділення і сказав, що вона відноситься к урологічному відділенню і смотреть мене не став. А врач урологічного відділення навіть не став мене слухати. Поки що логічно. Це ж урологія, а не лор. Ну, мотивував це тим, що я видумую, хоча фантазер. Ти мене називав. Така. У нас пол в больнице такой. Хоча болі у мене продовжались, очень сильні, аналізи плохі, УЗІ теж показали патологію. Показало. Діагноз мені так і не поставили. За несколько дней сделали пару уколов и больше ничего. В палате находилось по 8 человек, душ закрывают, кормят кашей на воде, медсестры злые и необходительные. Что это означает? Не турботливые. Да, не турботливые, да. Дуже, дуже дивно. Не обходять тебе. Не обходять, так. Була вынуждена виписатися із цієї больниці по своєму желанню. По своєму желанню. А прикинь, ну, що у нього, ну, там підходить якась медсестра і така, «Сейчас ти по своєму желанню відсюди виписуєш». Як часто і буває. Да, да. Але ж, ну, у мене ж нет желання, зараз з'явиться. Да. В епікризі написали, що я знаходилась на ліченні в урологічному відділенні, але я там не була ні разу. З такою медициною следующая остановка – кладбище. Я такий, вау, як все, ну ось чому воно в цьому розділі. І мені дуже цікаво, чи вони перемістили лікарню в цей розділ після цього відгуку, чи це зразу так було? Чи вона зразу там була в цьому? Ні, мені здається, що точно перемістили, і мені здається, що це не один такий відгук. Ну, я не знаю. Про цю лікарню. Я дивився ще інші, там, ну, типу, просто не всі негативні, отак. Дехто пише там, та все нормально. А в Україні є таке? Ну, є якісь сайти з відгуками. Насправді, я розкрию секрет, як я потрапив на цей сайт. Гробар дуже погано копав яму. Часто я такий, так, я такий теж часто читав. Я думав, ти називаєш сайт з відгуками про кладовище, гробар.com.ua, і там просто сайт з відгуками. Дуже-дуже вузьконаправлений сайт. Я читав якийсь відгук про те, що там хтось ветеран Другої світової, і ми ходимо раз в рік, щоб відвідати, і серце обливається кров'ю, тому що люди, які там працюють, коли щось роблять, трактором зачіпають
нашу цю, нашу... нашу могилу. Нашу могилу. Ми пробували ховати його не на дорозі. Ми... Да, да. Ну, може, у них погляд де інші. Я знайшов цей сайт з відгуками, бо я шукав відгуки на агенцію «Дяді Жори». Мені було цікаво. Ну, на московських кладовищах саме там таке. Я думаю, що він і в Москві щось проводив. Ну, вони звичайно, точно виступали. Звичайно, та, корпоратива, яка різниця. Знайшов? Я знайшов тільки один відгук. Я перерив купу сайтів, я знайшов тільки один відгук на «Дяді Жору», і там було щось типу, блін, дуже круто в них на сайті написано, що вони суперпрофесіонали. І в мене вдруга 10 років, як вони одружились з дружиною. Угу. І я б от хотів їх покликати. Угу. Але, напевно, дуже дорого, пише чувак. Напевно, дуже дорого. Але, з другого боку, написано, що вони дуже круті. Так от. Він бачив, як зараз «Дядя Жора» виглядає? Там, ну, не дуже дорого. Ну, не факт, що це прям зовсім новий якийсь відгук. І, коротше, в цьому відгуку він просто просить людей дати відгук. Чи справді це наскільки круто, як в них на сайті написано. Ось так. А там на сайті просто... Ми зробимо все класно. Там немає прям. Ми професіонали. Може бути дядя Жора, може приїхати дядя Жора, може бути бігуді шоу, а також шоу-балет. А ще можуть бути співаки. Ось отакий буква. Ну, типу, нічого особливого. Ми зробимо щось класно. Ми щось а буде... що? Да. Шпакльовочку можемо. До речі, відгуки, так, це прям цілий жанр епістолярний, який можна читати, бо дуже. Іноді дивуєшся, як людина ставить оцінку якомусь там, наприклад, товару і так далі. Там, наприклад, дуже погана оцінка, одиниця. Каже, телевізор класний, все супер, я просто не розібралась, як працює пульт. Одиниця. Я коли працював у дитячому таборі, був один відгук, дуже великий, де, ну, де жінка, мама, хвалила неймовірно наш, ну, табір. І останні два речення. Но есть один нюанс. Чай был слишком горячий. Мой ребенок постоянно опекал язык. На жаль, в нас в сім'ї заборонено такий процес, як дути. Знаєш, ви лишили відгук. Класна дитина, але є один нюанс. Супер нетерпляча. Ми кажемо, не рухай чай, а вона лізе. До речі, про відгуки класний є біт в Нікіти Олексєєва. Він недавно українською записав на UA Stand-Up Agency. І там про відгуки на громадські місця зупинки громадського транспорту. В одному лісі жили собі та були собі їжак із їжачихою. В мене було таке, що я їхав з типом, і ми буквально там... Коротше, сталася аварія перед нами. Ми там, ну, 5 хвилин, і ми могли бути на тому ж місці. Там хтось влетів в когось. І він розказував, ну, якусь конспірологічну теорію про те, що в аварії найчастіше потрапляють американські машини. Саме американського. Це Нью-Орлеана, Місісіпі, за тих регіонів. Цей чувак, це спін-офф просто бійцівського клубу, бо там, пам'ятаєте, персонаж, безіменний персонаж, головний Едварда Нортона, він же працював тим, що він списував або не списував партії машин, і от ці просто списані партії машин відправляють в Україну, знаєш, просто. Ну, от я помітив, що блаблакарщики – мега-експерти з війни, бо я постійно зараз їжджу, і кожен з них бачив 4 ракети, як пролітали над машиною. Мопед взагалі збивав. Учора ми їдемо, почули звук цього літак. І він каже, це сушка летить, зараз робить розворот і йде на маневр. Я такий, єбать, незалужний. До речі, пілот Серега, знаєш, там настільки. А тут хмари, ніхуя не видно, просто десь буде, це сушка. Він такий, так, точно. Ні, на маневр не пішов, ні. Не пішов. Просто розвернувся. І що мене розібало, що він такий, це або Мі-29, або Су. От, я такий, ну там, блядь, оприділись, що то. От, і він говорив, 10 жовтня, я тако їду біля Бурштина, бачу, хуяс, блядь, я поїхав далі. І ти, блядь, це бачив. Ну.
Я згадав про цього типа, бо я потім якраз теж з ним ще раз їхав, ага. його впізнав. Але загалом, типу, як би це не було смішно, я трошки перелякався. Я, ну, бо в мене є страх ДТП, і я тепер, коли на американській машині їде, такий, може і цей. Оце може, я тебе, звісно, може і цей. Ну, вже зараз воно минуло, але був час, що я такий, блін, ну, в американській машині частіше потрапляю, я такий, зараз їду в американській машині. А чим він це аргументував? Ну, просто, що він, я не знаю, чи статистично, напевно, так підрахував, що він просто з його досвіду, напевно, що він бачив, що саме американське часто, чи ну, хтось ще бачив. Особистий так... досвід – це супернерелевантна штука. Ну, так. Супернерелевантна. До речі, про страхи, да, ми з тобою говорили, що в тебе основний страх – це страх ДТП, і дуже дивно, що ти пересуваєшся постійно блаблакаром, бо я не боюсь так ДТП, я тільки трошки боюсь, коли спереду їду і бачу, як хтось керує. В мене мало довіри просто людям в цілому, не тільки водіям. А так, в цілому, я просто постараюся поїздами, бо це комфортніше. Ти постійно їздиш. І не ну, знаю, так, ну, і не просто бачиш, не так... хто керує. Да. Просто не, це сполучення не так, ну, не так... Тебе немає такого вибору, як блаблакарів. Бо ти практично будь-яку годину ти можеш знайти, якщо, ну, за виключенням... Комендантської, деяких днів, коли тебе просто-напросто всі скасовують і ніхто не хоче їхати. Mm. Ну, зазвичай ти знайдеш приблизно на той час, коли тобі дійсно треба їхати, а не чекати на поїзд купа годин. Ну, просто була купа разів в мене, коли з блаблакарту або скасували, або запізнились, або не там мене чекали, кидали. Думаємо, да, кидали. І я такий, ну, в мене не так багато вільного часу, і мені легше заздалегідь на поїзд, під поїзд підлаштуватися, але 100%-й, ну, так. ніж блаблакар. Я просто не маю на увазі, от, ще хотів поговорити. Андрюх, який в тебе є страх? От, чого ти боїшся більше всього? Так і ти нічого. Та напевно, що, блядь, самотності. Самотності, пам, боїшся? Так, да, боюся злу. А ти жив колись, пам, сам? Я думав, ти скажеш, що це коли йдеш в гриби, а грибів нема. Це боюсь страшне. Ну, це... І дуже самотнім себе відчуваєш цей момент. Ну, це страшно. Жив саме, як не жив? Зараз живу у Франківську один. Так ти плануєш, вроді, у Львів, чи ти як? Ні, я вже. Ти вже? Вже зараз тут живеш постійно? Так, так. Супер. Але Франківську один? Ні, я знімаю там... хату, і вона слугує як гараж мені, типу, ну, для спорядження, ну, типу, от, і як така берлога, щоб я собі сюди сів. Але боюся самотності, це втратити, ну, типу, там, рідних, от, така якась вона в мене банальний місць. Ну, бо це дивно, бо насправді я... не настільки не боюся, я радію самотності, особливо я радів з початку повномасштабної, коли почався заміст, такий, як добре, що мало людей, за які я взагалі несу якусь відповідальність. Але ну, я люблю усамітнення, але от, ну, якщо говорити саме за самотність, то там, ну, я боюся її після 52 років, от, що, що я буду один. А чому така точна 52? Це ж навіть не пенсійний вік. Ну, та вже. Ну, от. Ти боїшся перспективи самотності, да, а не самотності. Да, от. А так то, ну, чесно кажу, хоча якщо є страх, ну, є, але його, ну, треба пережити. От. Я дуже сильно боявся говорити до моменту, як не пішов у стендап. І після того я зрозумів, що будь-який страх, ну, можна, блядь... Подолати. Да. Блін, ти дуже класно сказав, що є усамітнення, є самотність. Це, типу, треба диференціювати. Звісно. Типу, класно, коли самотність – це твій вибір. Коли ти, є можливість. Бо є, знаєш, це ж зворотня штука, коли ти не можеш усамітнитись. Коли ти просто живеш, наприклад, в маленькій квартирі з великою родиною, і в тебе просто немає шансу пити одному постійно. Це теж заважає дуже. Так. Да. От. Смішно, щоб на блаблакарі писало «машина пригнана з Америки, машина з Китаю, машина з Кореї», знаєш. Просто, якщо говорити про страхи, ну, наприклад, у мене є один дуже чіткий страх. Я боюсь немічності в старості, особливо розумової немічності. Деменція якась. Деменція, склероз, будь-що, що маразм і так далі. От мій дід... Але страждаєш від цього не ти.
А ті, хто біля тебе? Знаєш, насправді ти теж страждаєш, бо це ж не перемикач. Ти нема такого, що ти сьогодні ти нормальний, класний, адекватний, веселий дід, а завтра ти дід з деменцією і так далі. Страждають усі. У мене дідусь 2 роки і 3 місяці лежав, скрав під себе, і ми з бабусею по черзі, ну, його там мили, годували, і він через рік, він вже заїбався, і каже, я, ну, і це кожен день його така мантра, там, я хочу смерті, ну, типу, я хочу спати, от. І це, оце жах, ну, типу, я про це кажу, коли ти у безвихідній ситуації, ну, типу, це тюрма. От. Це так бабка, само? Я вибачаюсь. Коли дідусь помер, бабка 2 місяці, тупо, ну, типу, майже всі дні спала. Ну, вона просто була вже дуже сильно. От. Тому, ну, а як від цього вберегтися? Що там, горіх якісь треба їсти? Ні, так от, я просто хотів закінчити думку, що про страждання. А ти теж від цього страждаєш, бо в тебе воно ж хвилями. Навіть протягом доби міняється стан часто, наприклад, у людей з маразмом, в деменції, що вони в день більш-менш адекватні, а ввечері в них планка падає, вони взагалі себе не впізнають, нічого не знають. І оце, уяви, ти живеш, ти ніби як перевертень, знаєш, тобто ти сам це не можеш ні контролювати, нічого, і ти таки прокинувся від того, що, ну, свідомість тебе піймала в моменті, коли ти стоїш в мокрих штанях, наприклад, і все. Ну, це дуже страшно. І це, наприклад, в мене з дідом проблема в тому плані, що в нього скліроз. Ну, я не ставив діагностику йому, але він не пам'ятає, в нього дуже не пам'ятає протягом дня, що відбувається. Він мене майже не пізнає вже. Те, що впізнає, то не впізнає. Але він цього, очевидно, сам так боїться, що він дуже довгий час, ми не знали, що в нього склероз, бо він просто такий... Щось трапилось, я буду про це мовчати і вдавати, що нічого не відбулося. Він просто не палився, що в нього склероз. Це ще оця чоловіча штука з тим, що... Маскулінність, там, оця там. Слабкість не буду показувати. Да, і коли в нього почались проблеми вже очевидні, там бабуля, що жила, була, вона казала, ну ти ж не пам'ятаєш. Такі, та що я не пам'ятаю, все я пам'ятаю. А який був період від початку, вже коли всі зрозуміли? Слухай, знаєш, коли всі зрозуміли після смерті бабусі? Бо вони жили вдвох, і туди тільки мама їздила на вихідні, ну я приїжджав десь раз на рік, може 2 рази на рік максимум. І він ніби погано щось пам'ятає, але це таке, ну, забудьковатість. Він там щось собі колупається і так далі. А коли бабуся померла, в нього ніби там впала штора, постається, що він ніби навпаки закрився в це. Він ніби врятувався цим. Що він, він вчора з нею жив, вона вмерла, і він мамі дзвонить, мама померла, типу, бабуся померла, тобто він знає, хто це його дружина і так далі. Він подзвонив доньці, і вже на похоронах, після похорон, буквально привозимо вона наступний день додому, а він такий, навіть не пам'ятає, що він був одружений. От. І все, він ніби так от у тумблер. Класно. А ви не думали йому тако ці лесоточки клеїти? Це баба. Так мама і робить. Мама, коли виходить в магазин, вона вішає всюди записку, де вона, що вона. Так і є. Я цього більше всього боюсь, що я не хотів би дожити до якоїсь немічності такої. Просто коли в тебе немічне тіло, але мозок ще працює, ти, в принципі, можеш прийняти рішення, наприклад, про самогубство. Да, ти хоч чимось ще контролюєш. Так, да, і прикро то, що у мене ці всі роки були конкретні скандали зі сім'єю, бо був варіант його віддати у хоспіс, що є доволі адекватним, ну, варіантом, і йому би, ну, там би було би добре, а от ося якась, ну, типу, як жертовність. Да, типу там бабусі, сім'ї. У мене мама так само каже, як я рідного батька віддам в хоспіс. Це ні до чого. Ну, типу, взагалі, от мені так здається. У нас немає культури ніби такої ще з цими хосписами і будинками для літніх людей. Їх, по-перше, мало. А по-друге, ми дійсно не знаємо, якої вони якості, бо державним немає довіри. Я дізнавався за приватні. Там, звісно, дорого, але там умови, ну... А як ти це перевіриш, знаєш, то знову ж таки... Ну, я тобі скажу, як у моєї потруги, моя потруга віддала туди бабусю. От, і я вже по її відгуку
або mm-hmm. оцінював. От. Mm-hmm. І ну, все було ок, бо ну, бабуська померла. Просто, ну, в принципі, є шанс, що у нас є нормальні хосписи, особливо, якщо це платні. Бо, наприклад, знову ж таки, повертаючись до відгуків на лікарні і так далі, і коли я лежав, було супер все класно. Тобто це була державна лікарня. Ні, в державній лікарні, коли в мене була зламана щелепа, супер нормальні, терплячі всі медсестри, в лікарі і так далі. Прям дуже нормально було. Я б боявся, що це буде як там, але більш-менш нормальна палата, типу не супер на сучасне, нормально. Mm-hmm. І дуже адекватний персонал. І єдині неадекватні люди там були, це самі пацієнти. Коли в мене привезли перший день, в мене все болить, все обличчя, тут перемотано, тут так от в сенці. А мені чувак: а ти що, а ти хто? Як тебе звати? А ти звідки? Я такий: я не хочу говорити. Як тобі ще поки? І я йому раз сказав, він такий хвилину такий: а то що, ти впав, да? Я такий: зараз ти впадеш, відстань від мене просто. От ти, Валентин, підняв цікаву ну, тему, що що чоловіки бояться, ну, сказати, що їх щось болить. І я от, ну, зараз на фоні війни інколи себе ловлю на думці, що коли мені хуйово, я не можу про це, ну, типу, нікому сказати, бо там пацани в окопах і їм ще гірше. І це, ну, на мою думку, хуйово. Ну, що я не знаю, звідки воно йде, але я себе свідомо вчу, типу, все говорити. От вже десь як рік, ну, я стараюся проговорювати максимально прості речі. І в стосунках, і у роботі. От. І свої якісь відчуття, ну, бо воно тоді робить всю твою картинку ясною. Mm-hmm. Ну, з цією провиною вижившого ніби стикнулося зараз дуже багато українців, особливо ті, хто поїхав за кордон. Дуже в мене багато знайомих відносно, і всі вони такі прям, чи гроші прислати, чи ще щось. Я кажу, та ну не мені ж, мені-то чого. І я тебе розумію, в принципі, в мене там всі з тим зіткнулися, з цим відчуттям. Але щодо проговорювати, теж цікавий момент, бо там, знаєш, ніби треба якусь межу собі все ж таки тримати, щоб це не було ниттям. Бо дуже легко в якийсь момент, ну, наприклад, мені щось болить, я тобі сказав, і ти мене вислухав так, що мені стало легше, приємно, це класне відчуття, і ти довіру якусь мене викликаєш, і я починаю тобі навалювати буквально все. А я от хотів хліба купити за 10 гривень, а був тільки за 8 гривень, яке я не люблю. Ти розумієш мене? І це починається просто якоюсь поганою звичкою. У психотерапії, ну от я ходив до психотерапевта, і коли вона бачила, що я заганяюсь, вона мені казала: стоп, ну, типу, конкретно, по одному, ну, типу, от є одна тема, і ти тільки її. Ну, бо ми ж, ну, типу, якщо відчуваємо, що вволю, типу, ну, що от нас чують, все, ми хочемо, типу, там, ну, типу, от я дуже переживаю за те, що буду мати деменцію, але чесно, я ще так боюся машин зі США, за дільниця, знаєш, мене діду, вони там такі. Це ЄС подкаст, я Валентин Порус, Антон Соколов, і сьогодні з нами Андрій Пірат. Андрій Пірат. Отакою, здивувався Ігжак. Чого ж ти мене ображаєш? Ну це Андрій не лукавить зовсім, тому що я коли в мене, коротше, тягнуло яйце, я зробив про це сторі, що тягне яйце. Це якраз був день, коли знімався стендап в Хоткевича на канал Battle Stand-Up Club. Я так кажу, то може бути кишеньковий гномік. Він може тебе тягнути за яйце. Ти не знаю, але словом, мене це турбувало, і я написав типу, такий вистав історію, такий: а, тягне яйце, на холодному не сидів, в інтернеті пишуть рак. Ну, це прикол про те, що в інтернеті, щоб ти не вводив, пишуть рак, і Андрій мені відповідає: сходи до лікаря негайно. Я тобі завтра, я тобі в понеділок перезвоню в такій-то годині, дізнаюсь, чи ти сходив до лікаря. Ти сходив? Я не сходив, бо воно мене перестало тягнути. Але він дійсно позвонив. Ну, блін, типа, це якась така чоловіча солідарність. Ну, бо ти, чувак, не дурний, і хочеться, щоб
Ти розмножувався. Да. Що я розмножую? Якщо б був би хуйлом, я б теж би не позвонив. Я б сказав, іди до річки і сядь на огірок. А ви колись думали про банк сперми, щоб сперму здати? Звісно. Я думав тільки з того, в тому розрізі, що за це можна гроші отримати. Я подивився якийсь фільм, без відчуттів. Фільм дивився і такий, о. Щось дуже з ним нагадаю, що це. Це чорношкірий реактор. Там, це комедія нульових, типова комедія нульових, там, де у чувака було щось йому вкололо, і в нього загострились всі відчуття. Ага. І що він супер бачив, супер все відчував і так далі. І... Він сексом займався просто дотиком. Він, Да-да-да. До нього там... І так, там було просто якраз, що він ходив в банк, ну, пішов в банк сперми, після того, як в нього загострилось відчуття, він такий, давайте мені в відро. Я піду зараз все здам. Такий гех. Да-да-да. Він типу, шукав гроші, і тому він погодився брати участь в експерименті якомусь. Здається, так було все жарт. Я пам'ятаю тільки буквально звідти пару шотів і те, що можна за гроші продати сперму. Вот. А чого би ні? Чого ні? Це, дійсно. Це цікаво. Ну, що з того буде, можна перевірити якість холодильників, ну, де оця сперма. Ну, типу, от. Але я цього не забув, бо я не люблю все, де треба десь записуватись, кудись щось іти. Я такий, якщо треба вийти з дому, ну, якщо можна не виходити з дому, я не вийду з дому. Все. Я такий, така людина. Тут добровільно собі придумати, кудись ще щось іти. Ні. Я зазвичай теж, коли виходжу, я намагаюсь якісь собі створити дві справи, щоб я не йшов по одній справі. Якщо я вже йду в магазин, я мушу ще щось паралельно. Яка друга справа сьогодні? Ну, сьогодні? Да. Коли сюди я виходив? Да. Сьогодні не було, друге, тому що я вважаю це. Тому ти відтягував до останнього і майже запізнився. Ну, так. Просто не хотів іти, чекав, поки того справа з'явиться. Ну, можливо, я піду сьогодні на Open Mic, який веде Андрій Пилат. Якщо, можливо, не піду, якщо він мені скаже, не треба йти. Я іди, не піду. Чи не? Якщо ти скажеш, не треба, я не піду. Що ти таке собі вже говориш? Що, ми їдемо в тур? Їдемо в тур. Їдемо в тур. Я. Олег. Олег, це так, це чоловік з третього випуску, схожий на швабру. От він з нами їде. І Андрій Пилат. Не плутатись з четвертим випуском з Байдаком, да? Не плутатись. То для різного типу підлог. Для поверхень. Так, різних типу поверхень. Тур називається «Жодної ностальгії». Жодної. Нуль ностальгії. Нуль ностальгії. І в нас там міст йобом. Так, давай читати. Давай будемо читати. Лондон. Capital of UK. Значить, що? 17 листопада. Хмельницький. Бар Симпатія. 18 листопада. Вінниця. Artinov Space. 19 листопада. Львів. Як я казав, міст йобо. Студія Дребена. 20 листопада. Підземний перехід Вагабунду в Івано-Франківську. 23 листопада Чернівці. Беллевю. Отак я це. Беллевю. Беллевю. 24 Тернопіль на пошті. На пошті. Так, там, до речі, на латинською. Луцьк потім, 25-го. Культурне укриття з хештегом. Так, так. І в Києві це все має закінчитись, якщо все буде йти в стендап артхаус. У славнозвісного Антона Житлова. 27-го числа. Так, так. Ну, ми націлені на результат. Дуже, ну, хоча б, щоб з туру вийшло по 300 гривень. Щоб хоча б. Хоча б якесь пиво. Ну, пиво і щоб... От, ні, це нормально, бо я знаю не одного коміка, які в нуль їздять в тур. І, в принципі... Я теж, до речі. Якщо ви почули своє місто, чи знаєте людей з цього міста? Чи плануєте переїхати до цього числа в це місто, так? Да? Ви знаєте, що треба робити. Запросіть нас на весілля. Воно йти переїхати. Якщо ви це бачите і не прийдете, в нас буде серйозна розмова. На підвищених тонах. Можливо, скандал. Можливо, скандал. Можливо, скандал. Буде? Буде супер. Буде. Ми фоткались, буде афіша тут теж. Фоткались Чотка. В кафе «Ностальгія». Да. Ти підеш на той край поля, а я залишуся на цьому краю поля. Як ви взагалі? Є у вас ностальгія до чогось? Там я хочу зустрітися з однокласниками, або приїхав в рідне місто, хочу піти в школу подивитись, там, де я вчився. Ну, я раз в місяць
десь тако, ні, разів так 5 в місяць заходжу в архів сторіс, хромотую до самого, типу, ну, початку. Там, де я про яйця кажу. І дивлюсь, ну, от. Ну, ш, ну, типу, як змінилося моє життя. Ага. І мені цього, ну, приємно, ну, не... бо я згадую дуже кльові такі якісь, ну, теплі моменти. Mm-hmm. І відслідковую свою вагу на цій історії. А, тут худенький був, а тут, блядь, трохи кабанчик такий, mm-hmm. вепрек. А ти, Валентин? Ну, є якісь, можливо, події або якісь короткі часові проміжки, які я згадую, що о, було класно. Uh-huh. Але що прям... Ну, я просто такий, о, було класно, було класно. Дивись, що таке на серйозі? Не просто пам'ятати, що в тебе щось було класно, да? А mm-hmm. таке, повернути сюди хоча б подумки або якимись mm-hmm. зовнішніми відтворити це. Просто я це так, бажання чи це? Да, бажання. Ну, як я вперше в житті усвідомлено зіткнувся з ностальгією якоюсь, це коли, наприклад, в компанії друзів ми провели класний там день, вечір, ми супер класно погуляли, щось там класно поспівали на гітарі і так далі, записали. Це було супер класно. Воно так все склалось, що було добре. Mm-hmm. І потім, коли ми наступний раз через там, пару років збираємось, ми намагаємось зі всіх сил звідчаєм це відтворити той вечір, ніби гітари ті самі взяли, ніби і намагаємось знайти ті акорди. А воно вже не те, і ми ніяк не можемо відпустити це. Це я такий, оце ностальгія, і мені не подобається ностальгія. Другий але момент... за рахунок цього, якщо б воно працювало хоча б в половину від того, що вам подобалось, це було б того варте. Ну, це мене... ідеалізація йде, значить. В мене просто про це такий образ, який, ну, в стендап він навряд чи зараз піде, але він такий є, що, знаєте, ці дискотеки 80-х, угу. Там, де жіночки... На жаль, чув. Да. Там, де жіночки такі старші, чоловіки позаді танцюють під дискотеку молодості. І я вважаю, що це не дискотека, а що це вже ритуальні танці. Mm-hmm. Вони ніби намагаються відтворити оту, випити стільки і настільки приглушити світло, щоб забути, що вам по 47 років. Ніби вам знову по 17. Ми молодіж. Да. Блін. От. А думаю, вибач, я би хотів сказати, що ну, я не люблю ностальгію, не люблю в собі відчуття ностальгії. Інших людей, як хочете. Собі дуже не люблю, бо дуже довгий час, коли в мене було якось не ок в житті все, я перед сном ніби повертався в часі, в голові. Ну, мріяв. Оце всіх є, типу, як би я сказав в тій ситуації, але є не так. Я прям mm-hmm. мріяв, що я попадаю в своє, як попаданець, знаєте, в цих фантастичних романах російських, mm-hmm. В своє тіло і зі своїми знаннями, або хоча б навичками сучасними, там, софт-скілами дорослої людини, вирішую проблеми по-іншому в своєму житті. Mm-hmm. Типу, я цим там захоплювався, прям, ну, прям от фантазував перед сном. Mm-hmm. І це прям стало якимось таким от, як люди п'ють, бухають, от mm-hmm. я так само такою якоюсь залежністю стала. Я від цього зараз. І коли мені зараз знову хочеться повернутися, я такий, а, мені зараз просто в цьому моменті некомфортно. Але ти ж хочеш повернутися не то, щоб було класно, ностальгія це ж... Щоб виправити, що... щоб все виправити, я хочу повернутися. Mm-hmm. Але, знову ж таки, ну чому туди? Бо тоді з тими проблемами я можу впоратись. Я знаю, що з ним робити. І це такий для мене сигнал, що, значить, зараз щось відбувається таке, з чим я не знаю, як впоратись. І такий, а хочеться все відчуття, то, ну, що все окей йде. І тому для мене ностальгія це завжди повернутися кудись, де було просто. Це ніби втекти від зараз, де складно, а замість mm-hmm. того, щоб з цим справитись. Ну, от, для мене особисто. Я таке часто помічаю в людей, яких я веду у гори, mm-hmm. ну, і хто зі мною іде не перший раз. От, є похід, де все ідеально. Mm-hmm. І вони через те, що все було ідеально, ну, от такі, ми йдемо ще в один. Типа, оце є похід. Да, от. Такі, угу. І ми йдемо у новий похід, угу. де йде дощ, і вони такі, блін, того разу було круче. Типа, ну, я такі, хоча це просто дощ. Ну, я такий, ну, то це ж дощ, на який ніхто з нас не впливає. Угу. І от це, ну, це ж ну, ідеалізація і страх. Ну, бути тут і зараз, і прийняти, що ну, іде дощ. Mm-hmm. Та нічого страшного. Це ж у військових є часто, що вони, коли повертаються з бойових дій, вони відчувають, що вони хочуть назад туди, бо вони розуміють, як там все працює, як mm-hmm. все влаштовано. Там, ну, світ зрозумілий їм. А тут, типу, їм важко, бо вони, блін, а що робити далі? Типу, немає якихось чітких...
До речі, саме цікаво, що це називається синдром Рембо, і в психології він з'явився якраз після фільму «Екранізація Рембо». Бо перший фільм з цих всіх, там шість, здається, їх частин, вони всі... Шість частин Рембо є? Шість частин Рембо. Я лише одну подивився. І саме цікаво, що ну, вони всі шість такі собі бойовики, але конкретно перше, я вам всім раджу, це класний, хороший бойовик. Бойовик. І не просто бойовик, там на першому місці якраз оця проблема людини, що повернулася з війни і не може знайти собі місця. Соціалізуватися. Так, да, це якраз буквально та проблема була, коли багато ветеранів В'єтнаму повертались, і в них були різні проблеми, розлади, а люди, що жили тут весь час, такі, що ми тебе туди не посилали, так, до них відносились. Що, до речі, ну, ще більш-менш можна зрозуміти з В'єтнамом, коли дійсно ми не посилали тебе через всю. І зовсім не зрозуміло, коли наші українці іншим українцям з бойовим досвідом кажуть, ми тебе туди не посилали. Ну, зараз це буде актуальна проблема. То воно вже актуальна. Ну, актуальна 8 років. Да, але зараз вона більш буде гостро. Да. Я от на спригаді не так, як війни боюся, а як от уже поствоєнного часу, коли військові всі повернуться, і я чогось, ну, боюся, що піде безпреділ, ну, там, ну, бо вони хворі, ну, це, типу, там... Посттравматичний синдром. ПТСР. І вони можуть, ну, яскраву таку небезпеку. Це дуже просто, це, ну, знову ж таки, це питання яке, що з'являється, по суті, зараз галузь, індустрія, в якій у нас є купа професіоналів. Uh-huh. І якщо закінчиться війна і просто закінчиться хоп в один момент, то у нас виходить ще купа професіоналів без галузі. І вони кудись себе мають діти. Через це проходили інші країни. І так, наприклад, є у нас купа людей, які вміють зі зброєю працювати і там без страху і так далі. І так утворюється, наприклад, кримінальні якісь об'єднання, мафії і так далі, так далі. Це в тому випадку, якщо, знову ж таки, країна до цього не буде готова і не підготує якісь рішення. До речі, які рішення, я це про це думав, але я не думаю, що я достатньо компетентний, щоб запропонувати. Ну так, це справа психологів всяких. Я просто думав, можливо, було б круто розробити законопроект для приватних військових компаній у нас, щоб дійсно цих людей потім можна було, ну, вони там по світу, але офіційно їздили, не як Вагнер. Ну, я думаю, це все враховують. Я думаю, що все буде. Сподіваюся, що все враховують, але так, іноді здається, що не враховують. Іноді здається, що ті люди, які враховують, не вирішують нічого. А вирішують ті, які, ну, коротше, це зараз кухонний треб відбувається якийсь. Загалом я дивився якийсь аналіз психотерапевта кількарічної ще давності. Він розповідав якраз про військових, які повернулись. І що насправді відсоток оцих людей, які мають посттравматичний синдром, не такий вже і великий. Не такий великий, як передбачалось, наскільки я зрозумів, що може бути. І часто справді в людей, які не воювали, але пережили цей травматичний досвід, Він важчий. Він буває важчий, буває частіше, ніж просто в військових, бо люди взагалі не підготовлені до цього. Плюс по-різному в кожного психіка працює. Так, здається, 20%. Я теж щось читав, чи дивився, і що дійсно це не те, що якщо ти пережив цю там битву, це 100% тебе буде ПТСР. Ні, це дуже по-різному відбувається. От. Мені більше цікава історія про ПТСР у людей, які вмирали у вісні після червоних кхмерів. Так, наскільки мені відомо, я чув таку ідею, що Уес Крейвен, чи як? Ні, хто зняв Фредді Крюгера? Забув. Менш тим, ну, кажу, що це йому навіяло просто. Запитався щось там, гриби, рибалка, сказав би точно. Що типу Фредді Крюгер, що цей його образ, це якраз про... Там Фредді Крюгер як образ з двох спогадів режисера складався. Перший спогад – це обгорілий бомж, який заліз в його хату в дитинстві. А другий образ – це люди, які приїжджали від якого в країни, де був терор, страшний терор. Саме там, типу хмери, там, де просто частини тіла відрубали і так далі. І люди приїжджали, і в них був такий ПТСР сильний, що вони від жахів помирали у вісні. Коли це... Ну, це знову ж таки, на жаль, неперевірена інформація, просто всплила в голові. А ви колись у гриби ходили? Я дуже хочу піти по гриби, але я не знаю грибів. Єдине, що от коли от я був у Гриндіках цього літа, ми...
А ні, це не в той. В інший похід, да. Був класний грибний дощ, і була купа грибів білих, а ми ще пішли з Мар'яною маршрутом не сильно туристичним, і тому ми, в принципі, відійшли, не по дорозі йшли, і ми назбирали повний пакет білих грибів. Файно. Але я б хотів, да, саме на гриби з'їздити. А ми з тобою раз їздили. Ходили. У мене найяскравіший спогад. Ну там загалом прикольно, в принципі, було. Але сама знахідка – це часниковий гриб. А, часниковий. Не, що не часниковий. Це є гриб. Це гриб спеція. Угу. І коли його, ну, тако, коротше, береш, тергеш, і в нього аромат часника. І прям такий яскраво виражений, такий пряний. От. І його можна, ну, там, як спеції готувати. Цікаво. Ну, да. А я був у грибах у суботу і неділю і загубив телефон. Ого. І як його загубив? Ми пішли в Єбіня, і у мене є собака, і телефон був у кармані, у чохлі, від якого і йде шнурочок. І Джексон, це мій пес, узяв і потягнув, ну, типу, за шнурок, і кудись цей телефон відніс. І я цього не відчув, типу, ну. І я далі собі шукаю гриби, ну, типу, все ок, типу, хвастаюсь, там, о, дивіться, не знайшов, такий, де телефон, нема. А Джексон собі просто, ну, бігає, йому ще покер. І я, ну, кажу чувакам, ви йдіть на базу, а я буду шукати телефон. Шукав його 3 години, не знайшов. Покликав одного типа на допомогу. Ми вже, а то вже десь тако пів сьомої вечора. І ми шукали з ним десь 2 години. Темно, вже, ну, типа, темний ліс, все, ми у фонариках. І губиться Джексон. А Джексон – мисливська собака, і як чує слід, йому похер, типу, от. І він учув слід косулі. А як ти знаєш, що це косуля? А він її гонить на мене. От. Він 80%, ну, косуля пробігає, що я її бачу. От. Її Грюндік бачив раз, Юра пересить. Теж іще один чувак. От. Mm-hmm. Це таке, типу, як розлічення від Джексона. І він кудись пропадає, і фокус з телефона йде на Джексона. І ми починаємо шукати Джексона. Приходить нічка, нас було четверо, ми йдемо всі четверо шукати телефон. Шукаємо телефон, і під час цього губиться один з членів пошукової групи, ім'я його Валік. І він губиться по причині, що він хотів срати, і зупинився, і розгубився у місцевості. Так, а не було такого, що так, що ставки дуже ростуть, можливо, нам варто зупинитись вже. Вже що загубили, хай ліс забирає. Через тиждень ми втратили незалежність. І він вертається на базу. І ми його шукали десь 2 години, і фокус з телефона тарупав. Я такий, хлопці, може, не пошукаємо. Телефон такий, та ми б якихось сосісяк поїли. І я вже йду один, вже такий відчай, відключаю просто голову, ну, думаю, вже як є. Іду і нахожу тільки шнурок. І я такий, ну, якщо десь шнурок, то значить десь і телефон. Обдивляюся, ну, ту територію, нічого не знаходжу, ставлю там мітку і собі думаю, вертаюся завтра, беру червону ленточку і буду помічати, ну, де уже шукав. І вже йду на базу зі шнурком, показую пацанам, і вони такі, це пізденці, його точно украли. І ми виїжджаємо на зв'язок, і я дзвоню на свій телефон, піднімає трубку. Джексон. Трубку чоловік і каже, я знайшов його. Незнайомий чоловік. Незнайомий. Я у Івано-Франківську.
живу біля епіцентру. А я там теж живу, прикинь, живу, блядь, біля епіцентру. Він каже, мені нічого не треба, тільки кощедру винагороджу. Абсолютно нічого не потрібно. В принципі, в житті не потребую нічого, але, можливо, відсоси отак. І у мене на засотявці була моя дівчина, яка показує пак і бутилка вина. І він... Її хочу. Вино собі забираю, вона мені. От. І він такий... Чому на телефоні дівчина? Це телефон вашої дівчини? Я кажу так. Ну, хочу вам чесно сказати, дуже непристойна фотографія. Я кажу, ну, це вже моє діло. Він такий... Ага, от, я такий, ну, то... А, ні, дерзіш, дерзіш. І ми поїхали у Івано-Франківськ, зустрівся з ним, і він такий, мені нічого не треба. І я такий, скільки? 1000 гривень. От, і я такий, ну, прийду, ладно, от. Я був в схожій історії, але з іншого боку, з місяця чувака, якось я йшов перед Новим роком, майже по центру міста, ну, по бічних вулицях, але недалеко від центру. І дивлюсь, лежить телефон в рожевому чехлі. І прямо посеред вулиці. І люди обходять його, бояться. Ще це не було повномасштабна війна, ще не було такого страху, що це може бути щось вибухове. Я такий зупинився, піднімається телефон. Хороший телефон, Samsung Galaxy. Але, очевидно, дитячий, бо там розмальовано такими фломастерами трошки чехол і так далі. І я такий, я постояв, ну я поспішав, я постояв десь хвилину. Я думаю, я заберу, бо я знаю точно, що я віддам, ніж я тут лишу і так далі. І я подивився, думаю, розблокувати? Не можу розблокувати, бо там візуальний код. Подивився, може від пальців є слід. Нема пальців від сліду, щоб розблокувати. Він такий, ну все. Але мені передзвонили аж через 2 години. Але я казав, будь ласка, нічого не треба, але мені дали 200 гривень. Просто я такий, та добре, ладно, просто щоб... Ти такий, блін, на 800 менше, ніж я сподівався. Да, на 800 менше, ніж в Івано-Франківську дають. Але ну, я просто віддав, і я маю на увазі, що дійсно не хотілося нічого за це, типу, просто окей. Це просто курс долара, бачиш, тоді був такий, зараз вже все, 1000. А ще от я себе зловив на думці, що назви ракет не спонукають нас, ну, от, іти в укриття. Uh-huh. От, ну, там летить там кинджал, ну, там, блядь, кинджал, ну, мопед. Нема мотивації. Яка назва тебе мотивувала? Пізда. Пізда. Летить пизда. Ну, ні, так же, летить блядина. Навпаки лягаєш. Летить блядина. Ні, ну ось якщо би вагіна, то це одне. От. Питання, як змотивувати людей йти в укриття? На що? Я... Що? Тема закрита. Ми вже з тобою про це говорили просто. Тема закрита. І... Ну, просто дивись. Ну, ти... Мені цікаво, що ти відповісти те, що я йому відповів. Ну, от. Ну, просто кожен... За дітей відповідають дорослі. Іначе... І школа, і релігія, і антиріша птиця. Ні-ні-ні, достатньо дорослих, достатньо... Я в оку. Да, все, доросла людина хоче йде, хоче не йде. Все, яка різниця? Все. Ти набагато простіше відповів, ніж я. А ти як? Це там дуже довго було. Ну, був час на натхнення. Я навіть таку годину монтаю, але ти не зайом. Ти навіть не ставив на 2х? Ні. Це можна? От я це, можна. Що мене бісить в державі нашій, в керівництві, іноді вона включає наставника. Вона забуває функцію свою, що функція держави – обслуговувати нас і надавати нам певні можливості, певні потреби наші закривати за гроші, які ми платимо з податків, а не вчити нас жити. Оце от, як, наприклад, коли Арестович казав, що ми спеціально не сказали людям, що в Бучі буде небезпечно, щоб не було пані. Навіть якщо ми опустимо зараз, чи це правда, чи це неправда, хто такий Арестович, просто ці слова розберемо, да? Хто ви такі, щоб за мене вирішувати, ваша задача мене проінформувати. Так, так. І зараз задача держави проінформувати про повітряну небезпеку, по можливості зменшити цю небезпеку, забезпечити ППО і так далі, і так далі. Все. А я вже вирішую, іду я в укриття чи не йду в укриття. А ваша задача не так, що та ми не робили укриття, бо хто в них ходить. Ні, ви зробіть укриття, а я вже буду вирішувати, чи мені йти, чи мені не йти. Можливо, це мій спосіб самогубства. Гарно.
Оце чітко. Подякую. До речі, немає ж ніякого конкретного дійсно аналізу про те, що можна було сказати. Ну, бо вони чим керували? Чи керувались вони, чи ні, чи це тільки версія Арестовича? Мені здається, не тільки його. Вони керувалися тим, що буде паніка, будуть виїжджати люди, будуть перекриті дороги, не зможуть військові дістатись туди, куди треба. Тому вони, власне, і не повідомили. Але я не бачив якогось чіткого аналізу, що, де доводиш це дійсно так, що, що дійсно не можна було так зробити. Ну, не можна було повідомити. А, ну, а так паніки ніякої не було, коли... Ну, не знаю. Вірячи, це, певно, це, мені здається, дуже очевидно, що це... Що Арестович піздобол і людина, яка не має існувати в інформаційному просторі. Однозначно, але ну, в цей кейс це не тільки про Арестовича, бо про це і Зеленський теж, здається, щось сказав, що ми, типу, не могли людям сказати прямо, що буде війна. А бо... хто радник Зеленського? Ну, він не радник, він просто спікер якоїсь. До речі, хто він? Ритор. Да. Я забув його посаду, насправді. Щось він з Офісу Президента. Найбільше. А там і Жачиха. Піднімайся, кажу, о, я вже тут. А на рибалці ви були коли? Ніколи не був. Я бував пару разів, і для мене це саме нецікаве заняття. Ну, можливо, тому що я був там давно і з не тими компаніями. А ти ходив на поплавок? Да. Ну, ні, було ще, чесно скажу, був ще в компанії, коли був зовсім малий, браконьєрська ловля, там просто сітку кинуло на годину через річку Орель. У нас Дніпропетровська область. Ти говориш про цю там, де ти постійно борешся, тобі цікаво. Ну, да, спінінг, ну, це коли ти там або в'яжеш сам мошки, от імітуєш мошку, от яка є у природі, вивчаєш, чи вона тут живе, шукаєш місця і постійно, ну, типу, там ходиш, і твоя задача зімітувати політ мошки. Ну, типу, я не знаю, ну для мене це прям як дота. Ще яка штука? Насправді, я не прям пацифіст, але я один раз купив рибу в супермаркеті, цю живу, там, де з акваріуму виловили. І її трошки почистили і трошки її приглушили. Мали вбити. Я пригнувши додому, а вона буквально жива. Вона прям, Антон каже, що ти робиш? Ну, мені очима каже. І мені... співає «Give peace a chance». Да. І мені довелося її добивати і потрошити. І мені було це важко, хоча це всього-навсього риба. Я такий, я більше не буду купувати живого нічого. Ну, от зараз у світовій федерації спінінгістів прийняли закон на безбороді гачки. Де Андрій, до речі, є заступником. Ні. Заступником керівника. Я Іван Франківський. Це пояснює фасон шляпи і гумаки. Гумаки присутні прямо зараз? Ти повірив, правда? Ну, така ще. Ну, так, я. Він може вести опенмайк в гумаках. В принципі. І закон про безбороді гачки, щоб не травмувати рибу. От. Але все рівно це ще гірше. Бо ти її зловив, і твоя задача її відпустити. У неї уже ПТСР. Вона ще раз ловиться. От, бо вона хоче це пережити. Вона просто посеред ночі така покидається. Да. Вони на деревах. Рибалки на деревах. Ну, є таке. Що за диво, здивувався заєць. Не може такого бути. Біжимо іще раз. Я згадав, що в квітні-березні я повертався, що я так сказав, в березні-квітні повертався в Франківськ робити події. І ми тоді їхали в тур, де відбулася історія з Артурчиком. Я взагалі ще це згадав в контексті якраз ностальгії. Перепрошую, що за історія з Артурчиком? Зараз вона буде розказана. Я ще згадав в тому контексті, що це якраз оці два місяці, це місяці, де я відчував себе дуже спокійно і на своєму місці. Бо ти плануєш на день-два, не більше. І ти просто, я просто їбашив події, просто, типу, робиш і все.
якийсь був дуже зрозумілий для мене час. Зараз ти щось плануєш, щось типу думаєш вже про життя. Да, це ж дякую, коли горизонт планування до суботи. Mm-hmm. Будь-який день до суботи. Бо далі невідомо, що буде. Так, тоді ніби було, було страшно, ти не знав, на що чекати, але ти такий, так, все, я себе поміщаю в комфортне середовище, створюю події, якось розважаюсь, віддаю гроші на ЗСУ, коміки приїжджають, щось відбувається, тобі спокійно. І ти просто от сконцентрований на цьому. І я про цей час трошки ностальгую. Чуть-чуть. Mm. І ми тоді, після того, як Франківського ми зробили цю серію подій, ми поїхали в тур, і ми поїхали в Ужгород. І нам треба було вписку після концерту. Ні, до концерту, так? До концерту. Да. Бо ми їхали з Мукачева вночі в Ужгород. Mm-hmm. І у мене відбувся конкретний дисонанс, бо я у Мукачево переїхав з Харкова. Mm-hmm. Mm-hmm. Я там був деякий час, як волонтер у ДСНС. І я переїжджаю звідти у Мукачево, і мені Грюнді каже, тут нема комендантської. Mm-hmm. Я такий, що? А там комендантська у 6-й годині. І я такий, чуваки, знаєш. От. І ми їдемо вночі, я такий, бля, вночі їдемо в Ужгород. І нам кажуть, нас є вписка. Так, я зробив сторіж, треба вписку в Ужгороді. Мені подруга кидає контакт свого друга Артурчика. Як виявилось, вони знайомі були. Бо він художник. Таке. Яскрава особистість. Так, я дуже яскрав. І він мені такий, приїжджайте, такий адрес. Там, правда, в мене ще будуть друзі і коти. Mm-hmm. Я такий, добре, якщо нам є місце, де заночувати, без проблем ми приїжджаємо. Ми приїжджаємо, і там, скільки там було котів? 6? 8. 8 котів. 8 котів. Ми тільки заходимо, вже певний запах відчуває. Така арома, котяча, але не ми ті коти, а іменно, що десь є міни. Нам показують кімнату, де ми будемо ночувати, там просто матраци лежать на підлозі, і там пара на дивані, така, як би цю пару описати, така героїнова пара. Дуже героїнова, як з фільму «На іглі», але ніхто з них і по природі не гарний, а вони ще себе зіпсували алкоголем. І там така була перелякана дівчина, жах просто. І ми герої заходимо, і вона на нас дивиться, і її чувак питає, будеш тут спати? Її чи? Її. Таке, бо я буду. Він перед тим нас запитав, ви тут будете спати? Да. І там ще гірший штинь, прям уже неможливий. Конкретно, як такі українська міцна гірчиця. І він їй каже, мала, як тобі повезло, що тебе гайморить, що ти нічого не чуєш? Він тобі говорить, як добре, що ти захворів. Так, а штин від чого? Від них чи просто ні, він в квартирі? Від кота. Коротше, потім в цей момент заходить Артурчик, і вони такі кажуть, тут, походу, десь кіт насрав, але не можемо знайти де. Да. І Артурчик каже, то напевно десь під ліжком. Подивився. А ми спимо на підлозі, на матерасах. Я такий під ліжком. А як тільки ми зайшли, в першу секунду Грюнік такий, там взагалі то є ще одна вписка. Я просто не знаю, хлопці, це вже пізно, я не знаю, чи я можу запитати за вас, чи ви там можете цей. І ми виходимо потім з цієї кімнати і благально починаємо дивитись на Олега. Як 8 котів. 8 котів, і ви двоє. Шрека, рятуй нас, Олегу, так. І коти, і нас теж. І ми йдемо на кухню, а там типи грають Counter-Strike. Всю ніч вони планують так. І я, щоб себе трохи розрядити, такий, контра, оцінь 6, але запах все рівно в мою голову йде. І ми виходимо. Ми перед тим в коридорі стоїмо і трошки говоримо з Артурчиком. І там, що ти, як там? Артурчик такий, та я от до війни з родиками жив.
А зараз от під час війни людей приймають до себе. І ми питаємо, а де родаки? А він каже, то отут в іншій кімнаті сидять за дверима. І ми розуміємо, що 8 котів і 10 людей зараз там. І собака. І він каже, що собакою. І я такий, це піздець. Тут, вибач, просто про Counter-Strike 1.6, мені здається, що не існує приміщення, де запущено 1.6 і там нормальний запах. Ну, мені здається, що... Ну, просто, ну, для мене це стійка асоціація з клубами комп'ютерними, а там, ну, ніколи не пахло добре. Якщо там Warcraft, то там чесно. Може бути. Це може бути не все, але якщо 1.6, це завжди... Це завжди героїн. 1.6 і героїн. І ми йдемо на балкон, такі, щось, будемо щось рішати. Будемо щось рішати, щось треба робити. І Олег такий, ну, може, я зараз запитаю, може, все-таки підемо до мене. На ту другу вписку. І, ну, і нам стидно сказати Артурчику, що нам щось не підходить. Ну, типу, ну, трошки така ситуація нестандартна. А то вже нічка? Так, вже нічка. Нестандартна, на межі з курйозною. Можливо, скандал буде. Я дуже переживав, щоб у Валентина не було блохів. Ладно, я Валентин. Валентин щільник вдів на ніч. І ми починаємо думати, може ми накуримося зараз, щоб, і я кажу, давай ніби накуримося і скажемо, що, блін, що ми так жорстко накурили, що треба піти погуляти і просто не вернути, ну якось так. І ми такі, блін, а що, з чого курити, нема з чого. І вони там, він каже, а я відвернувся такий на морозі, типу, кажу, приймайте рішення, я просто піду, ну знаєш. Так, і ми, а ми навіть не маємо з чого покурити, там якийсь водний, ми не дуже хочемо. Ну, бо там сіфіліс, ну там точно, ну щось от таке. І все, Олег приймає удар на себе, приходить Артурчик, і Олег такий, так, справа такі, значить, що... Мусимо піти на іншу вписку, діло таке. А я стою боком, мені стидно дивитись. Я стою боком. І стидно на Артурчика. Тобто ви стоїте як бойсбенд. Грюндік, ви такі двох. Грюндік починає говорити, як тільки Грюндік починає говорити, Пілат взагалі обертається. І він такий, чекай, ти куди? Бо мені смішно дуже стало, я не міг. І Артурчик каже, номер, я розумію, то не всім такі умови підходять. І Андрій Пілат каже, та у мене ноги смердять. І ми щось дивимося. Все. Все, ми прощаємося з ним, вдягаємося. Все, удачі вам, Counter-Strike, перемогти у всіх турнірах. Ми виходимо. Не знаю, десь здимо хвилин вже 10. І в якийсь момент, ти щось чи по телефону говорив, чи що, а я кажу, розказую Олегу, що там був в цій квартирі тіп, якого я колись в дитинстві піздив. Ти. Я. Ну, якась був прояв агресії. І інтелектуально, може, пізно. Ну, прямо його вдарив кілька разів, в нього неважливо. І Олег дуже сильно починає сміятись. Дуже сильно сміється. І ми дивимося з Андрієм на нього. Що таке? Що сталося? Що ще смішнішого? І Олег каже, та там цей, до мене... Віде, він в тебе впізнав. Ні, Олег каже, та там в квартирі, коли ми були, Пілат до мене підійшов і каже, тут є чувак, якого я піздив колись. Це правда, чувак, але я його піздив на шепоті. І це не той самий? Це, як виявилось, різні. Олег ще так сильно розсміявся, бо він думав, що це ще той самий, тип. І ми дуже, на цього, звісно. І він ще на наступний день прийшов на концерт. Артурчик. Да. До речі, а він не з ким з них був, з кимось іншим. Угу. Ну, то такі ж честі були більш люди. Я мушу додому зайти, попередити свою їжачиху, де я, бо щоб вона там не хвилювалася. Моя рекомендація на сьогодні – це художник і його творчість, відповідно, Альберто Мієлго. Можливо, ви не чули це ім'я, але... Але скажу, він був наставником Артурчика. Можливо. Але навряд. Це дуже цікавий тіп. Як він не просто малює картини, він ще і, сучасно, як це правильно назвати, електронний... Він малює, так. Він не просто фарби і так далі. Він Digital art. Дякую. І мультиплікатор. В принципі, якщо ім'я нічого не каже, можливо, ті, хто бачили перший сезон «Смерть, любов і роботи», ви точно пам'ятаєте цей епізод, який називається «Свідок», там, де чувак побачив вікно Чевіху
І почав за нею гнатись, і в кінці, і, ну, в кінці вона його вбила. Оце вікно зробив актор. Да, да. Це вікно зробив актор. Да, дуже, чим короткометражка та запам'яталась, вона дуже крутий має візуальний стиль, прям дійсно вирізняється. Також він створив основу візуального стилю для мультика повнометражного про Чоловіка-павука. Ну, це відомо, що крізь всесвіт. Не він потім працював над ним, але його ніби зі скандалом навіть звільнили з проєкту, але основу стилю він заклав туди. Ага. Це дуже крутий. Альберто Мієлго. Я дуже раджу підписатись на його інстаграм. І, в принципі, він живий. Він живий, він молодий, класний чувак такий, досить. Цікавий, дуже цікавий, як і більшість творчих людей, експресивний, але його творчість дуже цікава. У нього дуже цікаві роботи і, в принципі, як надихнутись, варто. Супер. Да. У мене рекомендація, як би себе не звучало, я зіткнувся з проблемою, що перекладеного англомовного стендапу на українську мало. Дуже мало. І я знайшов канал Кухонний Тріоп. Mm-hmm. І дуже би... Ти його недавно знайшов? Ні, я про нього знав, але згадав. От, і пропоную вам, ну, зайти. Він є у Ютубі. І там є подкасти Джо Рогана. І було би круто, щоб пацани далі... Пацан цим займ... Ти знаєш, чий це канал? Ми в фамілії Упуст. Це Ваня Косенко, це мій вчитель англійської. От. І це мега... А він канал досі існує? Там да. Канал існує, але він зараз не займається перекладами, бо YouTube банить. В принципі, наприклад, останнє, що він робив таке велике, це переклав концерт Луїса Кея, що, здається, до Sorry. Здається, до цього було. І він його виклав, його забанили, і він виклав тоді в Google Drive, хто міг, хто скачав, і все. В принципі, він поки що... Але переклади є. Переклади там досі є якісь, і Джо Рогана, і не тільки. Телеграм, про Джо Рогана... канал... Можна без проблем. Ні, ну, у нього, ну, от, прям чіткий такий, ну, сленг, ну, гарно він підбирає. Ну, я дещо слухав, ще два роки тому, я пам'ятаю. Слухава, да, от. І це мене мега як надихає, от, бо є такий канал, як Rumble, ну, ми всі... Всі знаємо його, да. Але він на російській. І, ну, і якби... Це цікаво, бо минулий раз, здається, Байдак казав за переклад, потім на ХПЗП точно таке, що типу, треба займатися перекладом, тому що я ще взимку казав, намагався цей проєкт запустити, але просто поки що не бачу, як це монетизувати нормально. Ну, проблема що, в тому, що, я вже про це казав, що не всі перекладачі візьмуться за це, бо це складна дуже робота. Наприклад, це є просто проблема монетизації і не піратство. Просто донати? Як це робити, щоб не було піратство? За нехуй. Та добре, донати, так. Да. А я не хочу піратством займатися. А, ну так. Да, да. А це просто вже інше питання. Про Джо Рогана є що сказати, але це вже на наступному подкасті, бо час піджимає. Бо є до нього певні запитання. Та да. Однозначно є питання до нього. У нього є купа питань. Купа, і так. Но останнього відео, де, яке він виставив, де на чувака нападає в ведмідь. Ну це класно, так. Пизда як роз'їбало. Кажи. Твої рекомендації, Володимир? Так, я рекомендую кросівки компанії Хока, які зараз на Андрії Пила. Я теж конкретно собі замовив. Конкретно ці. Не конкретно ці, загалом цю компанію. Я собі теж замовив. Скоро мають прийти. Хока. А як? Звіжіться, не звертайте увагу. Хока, пишіть. Модель. Я замовив собі Бонді 7. Файно. Файно. Це якщо у вас проблеми з ногами, якщо у вас якась гіперпронація, ще щось дуже... Що таке гіперпронація? Нога коли залом... Ну, це типу, як, то, що плоскостопістю називають, але воно... Але це... такий легкий.
Так, що, а пам'ятаєте цей анекдот Кузьми? Ну, я не знаю, чи це, навряд чи це авторство Кузьми, але він його розказував, і може, якщо ви його не чули, то я його розповім, бо він пов'язаний з тим, що хтось губиться в горах. Це той анекдот, що Черков розказував себе, чи ні? Я не знаю. У нього в Сольнику є анекдот Кузьми. Ні, це теж з цієї передачі. Ага, ясно. Це якийсь золотий гусак з Кузьми. Це типу, був такий перезапуск, та, по СТВ показували анекдоти. Mm-hmm. І найкрутіші анекдоти були за виключенням того Кузьми російського, у нього були... Вибач, не стачи по столу. Ні в якому разі. Тому що так не прийнято на Галичині. Mm-hmm. Прикинь, зараз люди, які дивляться з інших регіонів, такі, ого, на Галичині не можна стукати по столі. Значить, це... тільки на покрови не можна. Значить, радіо. Все, не стільки радіо. Радіо. Стажерка тільки закінчила журфак. І має свій перший прямий ефір, і в неї в гостях дід Василь з гір, який є заслуженим діячем, так би мовити, ветераном труда і взагалі мужчиною з величезним досвідом. І вона його питає: дід Василь, може розкажете якусь веселу історію, яка у вас трапилась в селі, у вас великий досвід, може щось класне людям розповісти. І він каже: так, була одна весела історія, якось заблудилась у нас вівця в селі, ми її шукали день, шукали 2 дні, шукали 3 дні, на 4-й день знайшли і виїбали всім селом. Вона сидить, ця стажерка, думає: ого, ну, такий собі початок кар'єри. Мат в прямому ефірі, щось треба робити, щось треба вирішувати, якось цю ситуацію. І каже: добре, дід Василь, може є якась не така весела історія, може менш веселі якісь історії у вас є в вашій практиці. І дід Василь каже: є одна історія, не така весела, якось баранчик заблудився баранчик у нас в селі, шукали тиждень, шукали 2 тижні, на 3-й тиждень знайшли і виїбали всім селом. Вона сидить вже вся червона, думає: ой, що ж все, напевно мене звільнять після такого ефіру, треба якось рятувати. І каже: дід Василь, може якась сумна історія у вас була? І дід Василь каже: була, дитинка, одна сумна історія, заблудився я якось. Так. Це був ЄС подкаст. У нас були в гостях Андрій Пілат, ми, Валентин Парус і Антон Соколов. Подякували. Підписуйтесь.